Всім привіт! З вами канал Redney.ua. Абсолютно неочікувано Марвел нам показали новенький міні-трейлер Месників завершення із назвою «Спеціальний погляд». І створений він був, щоб нагадати нам, що у той же день відкриваються продажі квитків. І я вирішив хоч трішки із запізненням розповісти вам про цікаві моменти, що я знайшов у ньому, та поділитися своїми враженнями від нього. Одним словом, дайте починати. До речі, я особливо не знаю, чого його не зробили основним, адже у ньому по крутості було більше моментів, ніж у інших двохвилинних трейлерів, тоді, коли сам він йшов всього 1 хвилину. Та проте давайте не будемо гаяти часу, а перейдемо швидше до відео. Ну що ж, давайте починати. Поїхали! Спочатку нам показують базу месників. Чогось нового тут особливо немає. Хіба що, крім того, якщо зрівняти кадри із першим трейлером, то видно, що Озон підстрижений. А отже, це все відбувається до 5-річного скачка, про який ми неодноразово чули як від самих акторів, так і від студії Марвел. Далі в наступних кадрах ми бачимо те, як наші герої ведуть якісь перемовини. Чорна вдова повторює свою фразу із трейлеру. І саме на ній я хотів зупинити увагу. Якщо ці перемовини, судячи із усього, відбуваються на початку фільму, у перших 20 хвилинах, як заявляв Кевін Файгі, у що мені, до речі, слабо віриться, адже не може стільки екшену відбуватися на початку фільму. Та гаразд, давайте повернемося до Наташі. Чому в неї рудий колір волосся? Адже за ідеєю спочатку в неї він буде такий, як у Війні нескінченності, тобто білий. І лише згодом вона перефарбується. А вже ж це можуть бути і маніпуляції з кольором, як зробили у першому та другому трейлері. То проте навіщо? Згодом ми бачимо логотип Marvel Studios, що на відміну від більшості іншого промо до фільму не розпадаються на частинки. Дуже символічні слова Старка на фоні, де він говорить головне не кого ми втратили, а те, що в нас залишилось. І це дуже символічно, адже при фразі про втрату нам показують єдиних виживших вартових галактики – Єнота та Небулу. А чуючи фразу про тих, хто в нас залишився, ми бачимо Пепер та Тоні, як вона його зустрічає. І тепер можна, напевне, остаточно сказати, що Старк повернувся із космосу сам своїми спільними силами із Небулою. І він не загинув чи ще щось. У наступному кадрі ми бачимо залізну людину, що літає над Нью-Йорком та приземлюється на хмарочос у новому костюмі Марк 85. І судячи з висоток на задньому фоні, найбільш ймовірно, що це вежа месників, яку Тоні Старк продав ще у поверненні додому. А отже, повністю ймовірно, це може означати, що події даної сцени відбуваються у минулому. Далі ми знову бачимо месників, котрі ведуть перемовини, нове татуювання Роніна та такий загальний кадр, у котрому нам показують переважно більшість персонажів. І що доволі сильно кидається в очі, це новий канонічний червоно-синій мундир ракети із коміксів, який нам зацвітили ще в кадрі із Супербоула. І далі відбувається доволі цікава сцена, котра, напевно, що по праву може називатися найкращою у трейлері. Це момент розмов між Кепом та Тоні. Як Старк каже, ти довіряєш мені, на що відповідь Стів Роджерс каже йому так. І фанати вже побачили доволі цікавий момент. Подивіться на те, як мультяшно виглядає голова Кепа, а тепер ще й в додачу на кадри зі зйомок. Навіщо на наших героях мітки для захвату руху? Можливо, для того, щоб заплутати нас у трейлерах. І тоді, якщо на залізній людині ще той же блакитний одяг, то на Кепі повністю, ймовірно, може бути прихований костюм із перших месників. Згодом у наступному кадрі ми бачимо багатьох наших персонажів, що летять на Бінатарі. Серед них, до речі, немає Старка та Небули. І я вже ж, можливо, що це буде як і в усіх трейлерах Марвел, тобто професійний монтаж, згідно з яким ми повинні наче подумати, що Старк також летить на Бінатарі разом з усіма героями, і вони летять до корабля Таноса. І так, це скоріше всього саме він. Але що як це дійсно правда, адже на фоні цього всього слова Таноса будуть виглядати не так безглуздо. Зараз поясню чому. Якщо подивитися на останні кадри, на них видно руїни, але вони не космічні і скоріш всього саме земні. А якщо подивитися на фігурку з Таносом, котрий нищить логотип месників, і зовсім стає зрозуміло, що цей бій відбувається на базі месників, на яку він вдерся. І на фоні ми чуємо слова Таноса. Вони змирилися з поразкою. І куди це вас привело? Назад до мене. До чого я веду? Навіщо наш фіолетовий, що почав бій на чужій базі, говорить так, ніби це наші герої вдерлися до нього? І у мене на даний випадок є два варіанти відповіді. Перший, або він це все наговорює для трейлерів, а у фінальній версії фільму цього всього не буде. Або ж він каже це не в той час, коли нам показують дані сцени, а тоді, коли месники вдерлися на його корабель разом із Капітан Марвел на Бінатарі. І тоді все стає зрозуміліше. Ну що ж, ось такий от і виявився трейлер. Я його трішки довго монтував, та все ж я хотів всунути у нього максимум всього цікавого, що я побачив. Я не випускав відео 2 тижні, та проте вже зовсім скоро я почну їх робити із такою ж самою регулярністю. Ну що ж, на цьому я з вами і попрощаюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переходьте в групу каналу Redney.ua у Фейсбуці та мій телеграм-канал, а також не забувайте шукати мене в інших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете під цим відео. І всім удачі і всім пока, зустрінемося зовсім скоро.